Спеціалізується Михайло Вінницький, керівник секретаріату в Національному агентстві з забезпечення якості вищої освіти. Добрий вам день, пане Михайле. Дякую, що доєднуєтесь. Алло. Добрий день. Добрий. Чи добре зі зв'язком? Чуєте нас? Так, пане Михайле, ми говоримо про те, як здають іспити на володіння державною мовою українські чиновники. Є інформація про те, що вже трохи менше 5 000 такого іспита склало. Я знаю, що ви теж такий іспит здавали. Розкажіть, будь ласка, наскільки він важкий чи доступний, і що, власне, запитують екзаменатори у чиновника? Ну, дивіться, я є трошки такий унікальний, можливо, випадок, тому що я в житті ніколи не ходив ні до української школи, а ні взагалі не жив ні в Радянському Союзі, ні в Незалежній Україні. Приїхав 2002 року на постійне проживання і ще 2 роки як громадянин України. Так що я не можу порівняти це ні з шкільною програмою, ні з нічим іншим, що формально проходили більшість наших співгромадян. А разом з тим я отримав 90 балів зі 100 на іспиті. Не можу сказати, що він був простий. Насправді він достатньо складненький. До нього я не впевнений, як до нього можна було готуватися, тому що це реально іспит на володіння українською мовою. Її треба трошки відчувати, треба просто нею спілкуватися весь час для того, щоб здати цей іспит на хороший бал. Там є 3 частини, тестова, далі письмова, це фактично переказ. Це для мене було найважчою частиною, тому що, кажу ще раз, в мене не було формальної підготовки. Ну і тоді далі розмовна частина, де потрібно відповісти на деякі запитання, скласти певний монолог, на декілька речень і показати, що людина може спілкуватися вільно державною мовою. Як ви взагалі, пане Михайле, до такої ініціативи ставитеся? Наскільки справді необхідно тестувати чиновників перед тим, як вони вступають на державну службу і починають отримувати кошти з державного бюджету? Так? Ну, тобто... я вважаю, що це, беручи до уваги, що я вже 18 років живу в Україні, достатньо часто стикаюся з тим, що люди, які працюють на державній службі, люди, які працюють в місцевому самоврядуванні, на жаль, мають проблеми висловитися і обслужити громадян державною мовою. Так що, очевидно, таке тестування є необхідне. А знову ж таки, це не я наголошую, що це мене дещо здивувало і приємно здивувало те, що це іспит на дійсно на володіння мовою, а не на її знання. Так що там мова не йде про якісь там граматичні правила, чи винятки, чи так далі. Мова йде про те, щоб перевірити, наскільки людина може дійсно спілкуватися письмовою, усною мовою при обслуговуванні громадян. Ну і очевидно, так само є певна ділове письмо, яке так само перевіряється. Тому, але наскільки я розумію, пане Михайле, якщо ти не здав з першого разу, в тебе є можливість повторного іспиту. Тобто ти можеш підготуватися і прийти ще раз, правильно? Я не знаю, в мене не було такої потреби. Я спершу здавав цей іспит в рамках так званої апробації. Мається на увазі, він ще буде ще навіть інший, ніж той, який додається зараз. Я був один з перших, який пройшов вже офіційно, коли розпочали іспит 16 числа липня. Я один з перших записався, його склав, так що в мене не було потреби другий раз його здавати, не знаю. Я підозрюю, що така можливість є. Не думаю, єдине, що хочу сказати, що реальна підготовка до цього іспиту не буде книжкова, це не є мова, це не те, що може там репетитор навчити, чи якісь там шкільні заняття, і так далі. Найкраща підготовка до цього просто це спілкування українською мовою. Дякуємо дуже вам, пане Михайло, що ви доєдналися. Михайло Вінницький, керівник секретаріату в Національному агентстві із забезпечення якості вищої освіти. Будемо стежити за тим, дуже